У попередній серії мова йшла про битву під Корсунем, у якій козаки довершили розгром кварцяного війська Речі Посполитої. Ця знакова перемога стала сигналом до початку потужного стихійного повстання, що протягом літа 1648 року охопило всю Україну. Важко сказати напевно, наскільки перебільшеними є свідчення про ці буремні події. Але без сумнівів, це був один з найбрутальніших епізодів української історії. У цьому контексті показовим є криваве протистояння між двома особистостями – князем Яремою Вишневецьким і полковником Максимом Кривоносом. В обох була різна мотивація, але методи однаково жорстокі. І вони були готові винищити один одного з фанатичним завзяттям. У цьому відео ми побачимо, як безпрецедентна активність населення тогочасної України вплине на загальний розвиток подій, і козацький бунт переросте у революцію. 26 травня 1648 року. Горохова Діброва. Коронне військо Речі Посполитої було повністю розгромлене, а його гетьмани стали татарськими бранцями. В той час, як поодинокі загони козаків і татар переслідували втікачів, основні сили Богдана Хмельницького і Тугайбея покинули місце битви і вирушили Корсунським трактом, тією самою дорогою, якою мав відступати Потоцький. 30 травня вони зайняли Білу Церкву, де гучно відсвяткували перемогу та ділили багату здобич, награбовану з польського обозу. За злою іронією, серед них були 70 тисяч злотих, виділених на утримання реєстрових козаків. Щоправда, розподіл трофеїв та полонених проходив не так гладко, як хотілося. Через це між козаками і татарами спалахували конфлікти, які доходили до смертельних сутичок, і Хмельницький був змушений докладати зусиль для відновлення дисципліни. У Білій Церкві гетьман також очікував на прибуття кримського хана. Під впливом повідомлення про Корсунську перемогу Іслам III Гірей розділив власне військо і відправив у напрямку Поділля орду на чолі зі своїм братом Калга-султаном Кирим Гіреєм. Здійснюючи глибокий рейд, він дійшов до Бару і Меджибожа. Сам кримський хан на чолі 11-тисячного війська продовжив свій маршрут до Білої Церкви і 2 червня зустрівся з Богданом Хмельницьким. Іслам Гірей був дуже задоволений таким розвитком подій. Ще донедавна Річ Посполита планувала війну проти Кримського ханства, а тепер ця держава була беззахисною перед татарською ордою. Проте ні хан, ні гетьман не стали розвивати військовий успіх. А наступного дня Іслам Гірей взагалі розпочав повернення в Крим, обмежившись рейдом територією на захід від Білої Церкви. Між гетьманом і ханом була домовленість, щоб татари, збираючи ясир, не чіпали людей грецької віри. Але реалізувати це на практиці було вкрай складно, бо татари навряд чи цікавились, яких саме християн вони беруть у полон. Тому ця умова часто порушувалась і тисячі місцевих мешканців потрапили в неволю. Повернувшись до Криму, Іслам Гірей 12 червня написав до польського короля листа. У ньому він формально виправдовував свою допомогу козакам тим, що Річ Посполита заборгувала йому данину за 4 роки. Тому кримський хан вимагав сплатити цю данину та повернути козакам старі привілеї. І на виконання цих вимог він дав королю 40 днів, погрожуючи в іншому випадку знову піти війною. Ці погрози Іслама Гірея тепер сприймалися у Речі Посполитій як ніколи серйозно. Після фіаско під Корсунем та втратою кварцяного війська у державі запанував безлад і паніка. І доволі дивна бездіяльність козацького війська у Білій Церкві не сприймалася сучасниками інакше, як через Боже втручання. Загальну атмосферу дуже влучно відображають слова литовського канцлера Альбрехта Радзивіла. Коли б не були затримані Божою силою і заступництвом Богородиці, мали б володіти самим Краковом і Варшавою, без будь-якого спротиву. Бо запанував такий страх, що всі думали швидше про втечу, ніж про оборону. У Хмельницького були свої причини не поспішати з діями. Розгромивши кварцяне військо та зайнявши Білу Церкву, яку козаки вважали старим кордоном своїх вольностей, гетьман здобув навіть більше, ніж очікував. Жодне попереднє козацьке повстання не знало такого безпрецедентного успіху, і тепер Хмельницький та його соратники не зовсім усвідомлювали, що їм робити далі. Тому гетьман зробив ставку на дипломатію і написав до короля листа.
«Найясніший милостивий королю, пане наш милостивий, ми згрішили тим, що взяли у полон гетьманів і розгромили військо вашої королівської милості, котре на нас наступало, чинячи волю вашої королівської милості. Але ми жадаємо милосердя, а щоб суворість гніву вашої королівської милості не призвела нас до розпачу, тепер чекаємо відповіді й милосердя, тоді вірно повернемося. А самі віддаємося на послуги вашої королівської милості». Утім, писати вже було нікому, бо Владислав IV помер ще за кілька днів перед Корсунською битвою. Оскільки король на цей момент був далеко від Варшави, новина про його смерть стала відомою дещо пізніше і ширилася державою одночасно зі звісткою про поразку гетьманів. У найкритичніший момент не стало ні короля, ні війська, ні уряду, бо за польськими законами разом зі смертю монарха завершувалася каденція усіх посадовців. У Речі Посполитій розпочався інтеррегнум, тобто період без королів'я. За традицією, управління державою обійняв гнєзненський архієпископ Мацей Лубенський. Але фактично вся влада зосередилась в руках канцлера Єжи Осолінського. Цей гнучкий і енергійний політик тверезо оцінював загрозу, що нависла над державою, і не мав жодних сумнівів у необхідності переговорів з козаками, навіть ціною поступок. Таким чином Осолінський сподівався розколоти козацько-татарський альянс, а у перспективі навіть повернути зброю запорожців проти Кримського ханства. Водночас під Глинянами розпочали набір нового коронного війська, яке очолили Домінік Заславський, Миколай Остророг та Олександр Коніцпольський. У питанні переговорів з козаками Осолінський покладався на братславського воєводу Адама Киселя. У Речі Посполитій останній був авторитетним лідером серед православної шляхти і мав репутацію експерта у козацьких справах. Крім того, він був особисто знайомий з Хмельницьким. 12 червня Адам Кисіль налагодив дипломатичний контакт з гетьманом, відправивши до Білої церкви листа. У ньому Кисіль закликав козаків залишатися на своїх місцях, припинити військові дії, відкликати татарську орду та розпочати переговори. Хмельницький виніс це питання на раду, де зібралися десятки тисяч людей, і перед ними було зачитано лист Киселя. Після деяких дискусій козаки погодилися виконати усі прохання, окрім відкликання орди Тугайбея, яку було затримано у степах. Цього ж дня Богдан Хмельницький оголосив перемир'я і відправив до Варшави посольство на чолі з Федором Вишняком. Вони доставили листа, адресованого королю, у якому гетьман скаржився на тяжке становище козаків і виправдовував свої воєнні дії. Але при цьому він підкреслював свою вірність королю та Речі Посполитій, вважаючи своїми ворогами лише магнатів. Посли також отримали від Хмельницького інструкції з класичним переліком козацьких кривд та вимог до влади. Основними серед них були дозвіл на морські походи, збільшення козацького реєстру з 6 до 12 тисяч чоловік, а також вирішення конфлікту між уніатами та православними у суперечках за церкви. Зважаючи на такі блискучі здобутки на полі бою, це були досить скромні вимоги. Але на той час амбіції Хмельницького ще не виходили за рамки козацького автономізму. А поки що гетьману був потрібен час для роздумів над наступними кроками та питаннями внутрішньої організації. Тому всередині червня він розпустив військо та повернувся до Чигирина. У той час у війську Запорозькому панували різні настрої. Одна частина козаків вважала, що поновлювати воєнні дії варто лише тоді, як стане відомо, що шляхта збирає нове військо. На противагу їм, більшість козацької старшини взагалі вважали за доцільне відійти назад до Запорожжя і звідти продовжувати вести переговори як з Річчю Посполитою, так і з Кримом і з Османською імперією. Але дедалі гучніше лунали голоси козацької черні, основної маси війська Запорозького. Вони рішуче наполягали на продовженні боротьби без будь-яких зволікань і компромісів та негайно вирушати в похід на Волості, де нестримно наростала хвиля народного повстання. Воно вражає своїм розмахом та надзвичайною активністю простолюду, небаченою до цього часу. Щоб зрозуміти причини та передумови цього явища, нам доведеться ненадовго повернутися на півстоліття в минуле.
Наприкінці 16-го, у першій половині 17-го століття Братславське та Київське воєводства переживали жвавий економічний розвиток та потужний приріст населення за рахунок міграції українських селян з Галичини, Західного Поділля та передусім Волині. У той час у Польському королівстві активно впроваджувалась фільваркова система господарства. З панських фільварків у великих обсягах вивозилися на продаж натуральні товари, передусім збіжжя та худоба, які через Балтійське море потрапляли до країн Західної Європи. Це сприяло як збагаченню шляхти, так і економічному розвитку Речі Посполитої загалом. Але разом з тим, на практиці це означало, що селяни, окрім роботи на власній землі та сплати грошового і натурального податку, були змушені щотижня відробляти по кілька днів панщини на фільварках. Такі умови життя змушували численні маси хліборобів покидати свої села та втікати на схід. У Київській та Братславській землі тоді сильно бракувало робочих рук. Внаслідок сусідства з татарами величезна родюча територія залишалася слабо заселеною. Бажаючи залучити до колонізації цих земель якомога більше селянських втікачів, місцеві руські магнати приваблювали їх вигідними умовами життя. І чим ближче до кордонів селилися колоністи, тим привілейованішим було їхнє становище. Для прикладу, була поширена практика заснування слобід, де новоприбулі мешканці на 15-30 років звільнялися від сплати будь-яких податків. Але з плином часу фільваркові господарства, а разом з ними панщина, стали проникати і сюди. Передусім це було пов'язано зі збільшенням питомої маси польської католицької шляхти. Перша половина 17 століття характеризується ледве не містичним вимиранням руських магнатських родів. Один лише рід князів Острозьких за неповних 2 роки втратив всіх 4 чоловічих нащадків. Як наслідок, їхні численні володіння успадковували впливові польські магнати, котрі мали з ними шлюбні зв'язки. Тому на момент вибуху Хмельниччини в Україні вже проживала чимала кількість польської шляхти. І для цих нових господарів усталена незалежність простолюду була явищем дуже дивним і неприроднім. Разом з польською шляхтою в українські міста та містечка масово прибувають євреї. Спочатку незадоволення місцевих мешканців новою групою населення здебільшого виливалося у нарікання на сильну конкуренцію з боку підприємливих єврейських купців. Проте згодом підливала масло у вогонь інша обставина. Польські магнати, потребуючи великі суми грошей, часто передавали заможнім євреям в оренду міста, села і навіть цілі староства. У своїх володіннях орендарі стягували великі мита і впроваджували понаднормові роботи та податки. Відтак, в уявленні українських селян і міщан поряд з чужинцями-ляхами міцно вкоренився ненависний образ здирці орендаря. Ці дві категорії населення стали втіленням чужого режиму. Разом з тим, суворі реалії життя українського фронтиру виробили у мешканців степового прикордоння унікальну ментальність. Освоюючи важкою працею свою власну землю перед лицем постійної татарської небезпеки, тутешні селяни і міщани готові були відважно захищати її зі зброєю в руках. Цей фактор разом з тісними контактами з козацтвом навчив їх понад усе цінувати свободу, і впровадження панщини сприймалося ними особливо вороже. Саме тому звістка про розгром кварцяного війська під Корсунем мала такий вибуховий ефект. Гуртуючись в озброєні ватаги, селяни і міщани брали ініціативу в свої руки. Також їх підсилювали козацькі загони з війська Хмельницького, які самовільно долучалися до бунтівників. Найшвидше стихійне повстання охопило Лівобережжя. Ярема Вишневецький на чолі свого 6-тисячного війська ще намагався чинити опір бунтівникам, але дуже швидко він став почувати себе наче замкнений у клітці. Оскільки всі найближчі переправи через Дніпро були знищені, Вишневецький був змушений відступати на північ. До середини червня повстанці зруйнували його резиденцію у Лубнах і протягом цього ж місяця здобули Ніжин, Борзну, Конотоп та Новгород-Сіверський. Озброєні ватаги повсюдно плюндрували міста і містечка, випалюючи панські садиби, католицькі костели та єврейські синагоги. Жертвами сліпого гніву ставали усі, кого простолюд пов'язував з ненависним їм ляцьким світом. Відтак повстання супроводжувалося повальними вбивствами шляхти, як власне польської, так і руської, а також уніатів і особливо євреїв.
Винищення останніх за часів Хмельниччини було настільки масовим, що це призвело до зникнення цілих громад. Проте євреям пропонувалася альтернатива, щоб уникнути смерті – це прийняття православного християнства. Змінюючи конфесію і стаючи таким чином вихрестами, багато з них навіть приєднувалися до повстанських ватаг. Одночасно з Лівобережжям повстання охопило Південну Київщину і Братславщину. Згуртувавшись в околицях Фастова, бунтівники швидко захопили Київ. Загони Івана Ганжі, Івана Гирі та інших ватажків проклали кривавий шлях подільськими містами. Взявши місто Немирів, повстанці вчинили там великий погром, який досі відзначається у єврейській традиції як День жалоби. Але без сумнівів ще жорстокішим епізодом Братславського театру повстання була облога Тульчина, що тоді звався Нестерваром. Місто було добре укріплене і могло довго оборонятися, але його мешканці вирішили сплатити викуп і видати євреїв, як вимагали бунтівники. Утім, цей ганебний вчинок не врятував тульчинців від смерті, і повстанці вирізали більшість населення міста. Важко однозначно стверджувати, наскільки стихійна селянська війна була вигідною для Хмельницького. Чисто з прагматичного боку, повстання простолюду створювало буферну зону між військом Запорозьким та польською короною. Також, відволікаючись на боротьбу з ребелією, шляхта все більше схилялась до переговорів з козаками, як єдиним фактором порядку в регіоні. З іншого боку, це стихійне повстання вийшло з-під контролю, а тому було небезпечним явищем як для Речі Посполитої, так і для самого Хмельницького, і ставало на заваді його спробам порозуміння з урядом. Тому гетьман старався дистанціюватися від простолюду та продемонструвати свою непричетність до кривавих розправ над шляхтою і євреями. Отець Петроній Ласка, котрий від імені Адама Киселя вів переговори з козаками, особисто засвідчив, що Хмельницький показово стратив двох бунтівників з Лівобережжя і ще кількох відправив до Вишневецького, оскільки це були його піддані. Гетьман навіть обіцяв, що у разі досягнення консенсусу в переговорах сам поверне зброю проти свавільників. І ці жести не були марними, бо у Варшаві частина сенаторів справді стала вбачати у Хмельницькому тверезість політичного мислення. Але де-факто Сейм поділився на дві партії – помірковану, схильну до поступок козакам, і радикальну, яка прагнула помсти. І найбільшим, так би мовити, яструбом у цій партії був Ярема Вишневецький. Цей представник давнього руського роду був одним з найбагатших магнатів Речі Посполитої і до останнього часу володарем величезних задніпровських володінь. Він належав до останньої генерації руської еліти, яка все ще відчувала зв'язок зі Старою Руссю, але водночас розчинялася у політичному світі Речі Посполитої. Вишневецький відчував гіркоту втрати від вибуху повстання чи не найбільше. Власні піддані князя не просто знищили маєтки і латифундії, вони зруйнували справу всього його життя, його власну лівобережну державу, яку Ярема так невтомно розвивав. Тому він вважав за свій обов'язок покарати невдячну чернь. Відступаючи на північ, військо Вишневецького змогло переправитися через Дніпро аж біля Любича і повернуло на південь. Адам Кисіль намагався відмовити Вишневецького від кривавої затії, апелюючи до перемир'я з козаками. Але князь був щодо цього іншої думки. Якщо Хмельницький та його гультяйство після знищення кварцяного війська і захоплення в полон гетьманів доб'ється своїх вимог і залишиться при давніх вольностях, я в такій вітчизні волію не жити. Бо ж і справді нам краще вимерти, ніж над нами запанує поганство і гультяйство. Наприкінці червня під гаслом «Вистинати винного і невинного» Вишневецький розпочав кривавий рейд містами і містечками Братславщини. За його наказом місцевих мешканців саджали на палях, вішали на шибеницях, рубали їм руки та виколювали очі. Цей похід також переслідував іншу мету. Усюди, де з'являлося військо князя Вишневецького, під його стягами гуртувалися розрізнені шляхетські загони, які все ще оборонялися проти повстанців. Але каральні дії Вишневецького не пригасили вогонь повстання, а навпаки, лише додатково розхитали маховик війни і обірвали тонку нитку перемир'я з козаками. Тепер та частина козаків, яка прагнула продовження війни, вхопилася за новий казус беллі.
помсту за звірства Вишневецького. Богдан Хмельницький більше не міг залишатися в Чигирині і займати пасивну позицію, тому 2 липня він оголосив про збір війська у Масловому ставі, де особисто займався формуванням козацьких і селянських підрозділів. А поки гетьман нарощував військову міць, невеликі козацькі загони відновили свою активність на Братславщині. Після 5-денної облоги вони знову взяли Немирів, де Вишневецький залишив невелику залогу. А невдовзі дійшло до першої сутички із самим князем. 16 липня 3 тисячі козаків, підсилені селянськими ватагами, взяли в облогу Махнівку. Там був родовий маєток київського воєводи Януша Тишкевича, котрий звернувся до Яреми Вишневецького за допомогою. Останній на цей момент перебував біля Старокостянтинова і відразу розвернувся на зустріч ворогам. Не маючи змоги прибути до Махнівки вчасно з усіма силами, Вишневецький вислав уперед загін з 1000 вершників. 18 липня, на момент, коли вони дісталися Махнівки, козаки вже взяли її штурмом. У той день падав сильний дощ і порох від сирів, тому кіннота, раптово напавши на козаків, не зазнала відчутних втрат. Але ця атака також не дала нападникам бажаного результату, бо козаки не розгубилися і перейшли до організованої оборони. А коли до поля бою прибув сам Вишневецький з основними силами, вони вже давно вийшли в поле під захистом возів. Ситуація зайшла в глухий кут. Вишневецький не міг ефективно застосувати свою кінноту проти рухомого табору, і йому не залишалося нічого іншого, як спостерігати за відступом противника. Зі свого боку, князь також не бачив сенсу залишатися біля Махнівки і повернувся до Бердичева. Згідно з літописом Саміла Величка, цим малим козацьким загоном командував сам черкаський полковник Максим Кривоніс, але ця версія не підтверджується іншими джерелами. Скоріш за все, Максим Кривоніс у цей час перебував у Прилуці і нарощував військові сили. Нам нічого не відомо про походження та життя цього військового діяча до вибуху Хмельниччини. Але на середину літа 1648 року його ім'я тимчасово переходить на перший план, а у польських джерелах він став відомим як вождь шаленого плебсу. Ймовірно, тоді Кривоніс був призначений наказним гетьманом, і йому підпорядковувалися усі козацько-селянські загони, які діяли на території Волині і Братславщини. Одні з таких ватаг взяли в облогу добре укріплене місто Полонне, де знайшла прихисток велика кількість шляхти та євреїв. Оборонці міста сподівалися на допомогу Вишневецького, але князь не виправдав їхніх очікувань і зайняв позицію під Старокостянтиновим. 22 липня за сприяння українських мешканців Полонне впало під ударами повстанців, і вони вчинили там страшну різанину. За повідомленням Тишкевича, у той день було вбито близько 700 шляхтичів разом з сім'ями та близько 2000 євреїв. Після падіння Полонного маси повстанців пройшлися кривавим смерчем містами Південної Волині і, рухаючись далі на захід, обложили Острог. Зі свого боку, Максим Кривоніс, чиє військо збільшилося за рахунок місцевих селян і міщан до 15 тисяч чоловік, стрімко просувався в напрямку стратегічно важливого Старокостянтинова. Але спочатку йому потрібно було здолати військо Яреми Вишневецького, котрий заблокував йому шлях на Росоловецькій переправі. Останній за цей час з'єднався з невеликими загонами Тишкевича, Осінського, Корицького і Заславського і наростив військову потугу до 10 тисяч чоловік. 25 липня до річки Случі підійшли роз'їзди козацької розвідки, але їх відразу відкинули ворожі розвідники. Пізніше сюди прибула перша похідна застава з кількох сотень козаків. Невеликий загін польських добровольців перейшов Случ і перегородив їм шлях. Здолавши їхній опір, козаки здійснили спробу форсування річки. Проте, як тільки вони наблизилися до лівого берега, Королівська гвардія піхотинців за підтримки артилерії накрила їх сильним вогнем і наступ захлинувся. Зазнаючи важких втрат, козаки почали відступати, поки не були розгромлені загоном з 300 вершників. У цій першій сутичці у полон до Вишневецького потрапив козацький сотник Полуян.
Від нього князь дізнався, що Хмельницький вже вирушив у похід з величезним військом, а Кривоніс має завдання якнайдовше затримати Вишневецького до приходу гетьмана. Наприкінці дня основні сили козаків підійшли до правого берега Случі, але бойових дій поки не проводили. Хоч у Кривоноса була чисельна перевага, але через малу кількість кінноти його військо не мало такої маневреності, як у Вишневецького. Тому до форсування річки потрібно було добре підготуватися. У ніч з 25 на 26 липня мешканці Старокостянтинова привезли до табору Кривоноса багато пороху та провіанту. Дізнавшись про це, Вишневецький наказав стратити 40 міщан. Князь Ярема добре усвідомлював невигідність власного становища, бо маючи разючу перевагу у піхоті, супротивники рано чи пізно задавлять його силою. Тому на світанку 27 квітня магнатське військо почало поступово відступати на захід. Поки обоз та кіннота Вишневецького рушали з місця, Королівська гвардія на чолі з Самоїлом Осінським та артилерія залишалися на своїх позиціях і прикривали відступ. Зі свого боку Кривоніс дав сигнал до наступу. Козацькі гармати розпочали артилерійську дуель з ворогом, а тим часом піхота під прикриттям возів форсувала Случ. Під вогнем піхоти противника козакам вдалося перейти на лівий берег і окопатися. Кілька разів ворог переходив до ближнього бою, щоб скинути козаків у річку, але їм вдалося втримати плацдарм. На захопленому клаптику землі їхня кількість невпинно зростала, а невдовзі сюди перетягли артилерію. Гарматний вогонь прямим наведенням остаточно зламав опір польської піхоти, і вона вдалась до втечі. Вишневецький у відповідь наказав забрати гармати, а сам на чолі кінноти тричі ударив по козаках, намагаючись їх відтіснити і максимально відтягнути час для відступу. Як згадував потім Осінський, за ласкою Божою труп на трупі лежав густо аж до переправи, мов біле сукно вкрило поле. Хоч козаки зазнали великих втрат, але дуже швидко оговталися і загородилися возами, тому кінні атаки стали неможливими. Військо Вишневецького не мало більше змоги стримувати постійний натиск ворога і форсованим маршем покинуло поле бою. Здобувши Старокостянтинів, Максим Кривоніс зробив його своїм опорним пунктом. Звідти він відправляв козацько-селянські загони, щоб розширити зону контролю і захопити нові рубежі у Подільському і Волинському воєводствах. На початку серпня міщани Меджибожа здали місто повстанцям, після чого було взято в облогу Бар. Це місто мало одну з найпотужніших фортець на Поділлі. Завдяки лояльним до повстання мешканцям, які відкрили ворота, козаки легко опанували місто, а через кілька днів штурму, на превеликий подив сучасників, 10 серпня була здобута і сама фортеця. Її втрата сприймалася особливо гостро, адже контроль над баром відкривав шлях до сусіднього руського воєводства. Єдиним бастіоном польської оборони на Поділлі залишався Кам'янець, де з дня на день чекали на прихід бунтівників. Тим часом на сході полум'я повстання перекинулося до Чернігівського воєводства, яке до цього ще ніколи не знало козацьких заворушень. Одне за одним сіверські міста здавалися на милість ребелії, видаючи шляхту і євреїв, а після двотижневої облоги на початку серпня впав і сам Чернігів. Втікаючи, шляхта намагалася знайти прихисток в сусідній Московії, але місцеві воєводи просто завертали їх назад, тим самим прирікаючи на вірну смерть. Повстанські ватаги на цьому не зупинялися і перейшли згодом на територію Великого князівства Литовського. Не бажаючи дратувати місцевих магнатів, Хмельницький видавав універсали, щоб стримувати бунтівників настільки, наскільки це було можливим. Тому ті ватаги, які вже встигли сплюндрувати Стародуб і Гомель, поверталися назад. Але подобалось це Хмельницькому чи ні, народна стихія все сильніше охоплювала Полісся, особливо після того, як литовська шляхта почала проводити каральні акції. З території Сіверщини повстання поширилось далі на Могилівщину, а з іншого боку через Полісся і Волинь воно перейшло в околиці Пінська, Берестя і Кобрина.
Наприкінці серпня озброєні ватаги з'являються навіть на Галичині, замкнувши у вогняному колі весь український простір від Сіверщини до Карпат. Численні звістки про ледь неповальну здачу міст викликали у Королівстві Польському параноїдальні настрої. Всі русини, особливо православні, які проживали у містах і містечках Руського, Волинського та Белтського воєводства, відтепер були під підозрою, і подекуди справа доходила навіть до ув'язнень. Також дедалі агресивнішою ставала риторика Сейму Речі Посполитої. Не останньою чергою це було пов'язано з набором нового коронного війська. Про ці військові приготування добре знав Хмельницький, котрий в 20-х числах липня все ще стояв біля Маслового ставу. Козацьке військо вже було готове вирушати в похід, але гетьман поки що зволікав. З одного боку, він чекав на повернення кримських татар, які обіцяли прийти в кінці серпня і без яких не було сенсу продовжувати війну. З іншого боку, його непокоїла поведінка Московії. Ще у червні козаки затримали московського посла, котрий віз листа від князя Трубецького до Адама Киселя. Як виявилось, під Путивлем вже стояли 40 тисяч московитів, готових виступати проти татар. Не бажаючи допустити сценарій, за яким Москва під приводом війни з Кримом вдарить на козаків, Хмельницький через цього ж посла налагодив дипломатичні контакти з царем Олексієм Михайловичем. У листі від 18 червня гетьман запрошував московського монарха приєднатися до війни на його боці, натякаючи на можливість поборотися за досі вакантний престол Речі Посполитої. Подібним чином Хмельницький потім загравав із Трансильванією. Також Хмельницький очікував на повернення своїх послів з Варшави. Можливо, тому, вирушивши з Маслового ставу, гетьман зупинився біля Павлочі і чекав там ще близько тижня. Але посли так і не прийшли, а згодом прихильники війни навіть поширювали чутки, що вони вже давно були віроломно вбиті. І відсутність жодних звісток неабияк дратувала гетьмана. У Хмельницького були ще інші вагомі причини не затягувати з війною. Його власні полковники, зокрема Кривоніс, все більше втягувались у вир селянської війни та здобували собі авторитет. У перспективі, якщо би гетьман і надалі пасивно стояв осторонь, повстання могло фатальним чином обернутися проти нього самого. Те, що колись починалося як звичайний бунт, вже давно переросло у козацьку революцію, і Хмельницькому не залишалося нічого іншого, як знову взяти ініціативу в свої руки.